Добрий день всім. Я Кукушкін Костянтин Миколайович. Приєднуюсь до всіх побажань і вітаю сам всіх тренерів, всіх дітей, всіх батьків, всіх спортсменів, всю Україну з Днем фізичної культури і спорту. Це світле свято, це свято здоров'я, це свято успіху, це свято досягнень, це свято вершин. Спорт єднає, спорт – це сила, спорт – це мужність. Чим більше людей займається спортом, тим здоровіша нація. Наша Україна зараз в процесі становлення. І саме від здорових людей залежить українське майбутнє. Бажаю, щоб спорт, щоб хортинг як національний вид спорту розвивався і надалі. Бажаю, щоб спорт нарешті досяг своєї найвищої олімпійської вершини. При такій організації, при таких масштабах розвитку цього національного виду спорту не тільки в Україні, а у всьому світі, ця вершина буде подолана. Я в цьому впевнений. Успіхів всім, щастя, здоров'я і нових звершень.